Інгульський район. Олена Верещій в цьому районі і працює, і живе. Життя. Жінка каже, проблем із заборгованості за комунальні послуги у неї немає. Сплачую. Сьогодні сплатила. Можу показати. Важко, зарплата мені. У Миколаївводоканалі не коментують. Речниця підприємства Ольга Сусленко пояснює це тим, що в місті близько місяця взагалі не було води, а зараз з кранів тече технічна. Інша ситуація з газом. З перших днів війни АТ «Миколаївгаз» працює в посиленому режимі. Ми вдячні нашим споживачам, які змогли сплатити за транспортування та розподіл газу. Наразі сума заборгованості складає 80 мільйонів гривень. Ми просимо, звертаємося з проханням до всіх. Будь ласка, сплатіть наразі посильну для себе суму. Заводський район. Заступниця директора однієї з керуючих компаній, а їх в місті понад 20, Ганна Гоголіцина, говорить, що заборгованість перед компанією зменшується. Ну, перший місяць, як почалися воєнні дії, то була проплата всього-навсього 17%, а за квітень місяць вже трохи стали люди інтенсивніше платити, повертатися з евакуації, то проплата пішла 50%. Загальну суму боргу, тобто статистику боргів містян, в департаменті житлово-комунального господарства не ведуть, повідомили в установі. Є люди, які виїхали, а є хто просто не сплачує, бо немає такої можливості. Я думаю, що це не відсутність відповідальності, це незрозумілість. Тобто вплинуло, а вже ж вплинуло. Тобто, ну, ми навіть за офіційними даними, які надає там міська та обласна влада, десь 40-45% мешканців покинули місто. Тобто є сумління, які і є ті, в кого є джерело доходів, і вони можуть сплачувати і надалі. Є ті, хто поставив це питання на паузу, тому що є певна там шкала пріоритетів людей, або купити там їжу, або сплачувати житлово-комунальні послуги. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.